Останній раз пані Олена чула сина телефоном 26 серпня 2014 року. Він добровольцем пішов в АТО. Там і відзначив свій останній день народження – 25 років. І загинув під Іловайськом у першому ж бою. Коли він перестав виходити на зв'язок, тоді я почала вже шукати, виходити на командування, яке нічого не говорило. Ніхто не відповідав на питання. Ну, от, звісно, я узнала, що там відбувалося. Почала шукати вже всіми способами. І тільки через тест ДНК в маї 2015 року ми його похоронили. Івана з Іловайська забирали лікарі напівживого. Сьогодні згадує, там відбувалося жахіття. І зараз, покладаючи квіти до могил бойових побратимів, які втратили у тому котлі навіть власні ім'я, мріє. Колись правду встановлять. Пацани, в тому числі ті, які там прийшли з Майдану, да, які, у яких були якісь ідеали, а там були всі добровольці, да, практично вся там перша-вторая волна, вони заслужують для того, щоб ну, речі були названі своїми іменами. І, безусловно, речь йде не тільки і не стільки о вторженні російської регулярної армії, яка була прогнозуєма, і зрозуміло, скільки о ряді дій, бездій тих чи інших посадових осіб. Спочатку АТО до моргів Дніпропетровщини доставили 1399 загиблих. 909 з них впізнали візуально, ще 298 – пізніше за експертизою ДНК. 137 досі встановити не вдалося. Частину похованих на Краснопольському кладовищі перепоховали. 40 хлопців з іменами та прізвищами лишилися тут. Захоронення тут проводились одразу ж, як ви розумієте, в сентябрі 2014 року, тобто після Іловайського котла. Тому основна... Большее количество погибших – это те, которые были погибли в Іловайському котлі. На сьогодні всього 281 захоронення і 127 не встановлено. Панахида по загиблих відбулася вдень. Ввечері вулицями Дніпра пройшлася жалобна хода. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.